Спортсмены демонстрируют фрагмент формы 42. Дегур увишли
за міжнародними вимогами елементи всіх п'яти стилів Тай Цзі Цюань. Тай Цзі Цюань – велика межа із глибини віків від схильника до носа, крізь плин тисячоліть у наші дні прийшла. Сьогодні на зорі, по волі сходу сонця, мільйони на землі так починають день. Кращі майстри на всі руки в нашій федерації. Наш суддя Олег Андрійчук навчається у китайського професора Ху Кагана. Чудово володіє майстерністю мануальної терапії за китайською методикою. Спортсмен стоїть, розмовляє. Победу одержал доцент диссертации. Поднимите руки, если вы видели на работе, можно было так же. Доцент основной обладатель кубка Украины весовой категории до 60 килограммов. Представители Интерлимпийских ведомств Илья Михайлович Куликов и Александр Викторович Качинский. Подойдите, пожалуйста, к столу. Спортсменам приготовиться к разминке. Це обов'язкова програма. Плюс ще два довільні стилі з програми традиційної. Добрані з програми. А програма сучасних змагань міжнародного класу – це 13 розділів з усіх стилів, без урахування дуелянь, централізованих поєдинків та дзі-цзі тай-му командних прав. Отже, уже відносять, до речі, не до східних одноборств, тому що це комплексний вид спорту чи самовдосконалення, як вам завгодно, у чому ви сьогодні маєте нагоду впевнитись самі. Коротка зброя. Вона включає в себе дзеньшу, прямий меч, та даошу, круглий чи кривий меч. Ви побачите фінальне змагання з цього виду. Внимание, первый постолов Харьков Тан Ван Цзянь, кулак богомола. Серединка Одесса Тан Ван Цзянь, кулак богомола. Беседин Харьков Тан Ван Цзянь. Романов Днепропетровск Цзю Цзянь, пьяный кулак. Абрамов Одесса Цзю Цзянь, пьяный кулак. Федорцев Одесса Инжао Цзянь, когти орла. Юрьев Одесса Инжао Цзянь. Сейчас приглашается команда города Киева. Петросенко, Юшков, Куменюк.